Що ж, доброго ранку, кажемо вам знову. Повернулися вже ми не самі, у нас чудові гості в ефірі. Говоритимемо сьогодні про спортивне. У Тячеві, якщо ви не знали, нещодавно відбувся чемпіонат України за версією Української федерації змішаних бойових мистецтв UFMMA. І в гостях у нас організатори цього чемпіонату Михайло Бучак та Наталія Бучак. Ну і, власне, доброго ранку. Доброго ранку. Буквально за кілька хвилин після того, як ми подивимося, як все відбувалося, які наскільки вражаючі були ці ігри та бої, ми повернемося до вас і більш детально поговоримо про цей чемпіонат. Вперше у Тячеві за сприяння міської влади відбувся чемпіонат України зі змішаних бойових мистецтв за версією UFMMA, в якому взяло участь близько 200 бійців із 15 областей України та й за кордону – Словаччини. Серед українських областей учасниць – Закарпатська, Тернопільська, Івано-Франківська, Київська, Одеська, Рівненська. Відкритий чемпіонат України по UFMMA. UFMMA працюють діти з 10 років до 18, 18 старше. По олімпійській системі. На виліт. Програв виліт. По категоріях, виходить, б'ються між собою 10-11, 12-13, 14-15, 16-17. 18+, то вже йде друга категорія, більш як опитніше. Ну, старші, доросліші, їх ніхто не буде пускати з дітьми. Основная цель наших соревнований – это дать возможность любителям, спортсменам, которые не выступают на профессиональном ринге, попробовать свои возможности в равных условиях. Для Андрія Зрівного це перші змагання. У поєдинку переміг суперник, однак юнак не засмучується. Навпаки, готовий до розвитку у цьому виді спорту. Я займаюся футболом, баскетболом любив. Це не моє. Рішив піти сюди на бойові мистецтва. І трошки хотів виступити, а так тут сильно я хочу завоювати і стати чемпіоном. Але до цього ще довга є дорога, але будемо тренуватися, будемо вигравати. Іди до того, буду досягати своєї мечти. Аділ, уродженець Азербайджану, змішаними бойовими мистецтвами займається ще із 5 років. Спортсмену 19. На чемпіонаті змагався у віковій категорії 18+. Достойно витримав усі три раунди і здобув перемогу у поєдинку. Дуже сильні спортсмени, гарний вид спорту, який розвиває характер, волю до перемоги. Я хочу передати великий привіт моєму тренеру Якименко Володимиру Січчу за те, що він мене тренував, підтримував, батькам, всім друзям. Дуже гарний суперник, тим паче лівша, дуже незручний, але слава Всевишньому, я отримав перемогу. А 12-річний Даніїл 7 років у спорті. Багато тренується і на змаганнях викладається наповну. Однак на чемпіонаті такого рівня хлопець вперше. Своє майбутнє також пов'язує із бойовими мистецтвами. Це було дуже важко. Я в першому бою думав, що програв. Думав, що буде ще один бій, четвертий. Але повезло. Бій він мене переігрував, але в третьому раунді я... В ударки його перебив ловкіками і двоєчками забив його. Судді спостерігали за поєдинками, аби не було жодних порушень ні на майданчиках, ані в клітці. Переможці визначали за певними критеріями та правилами. Есть определенные правила, по которым оценивается каждый поединок. То есть судьи оценивают боковые, нанесенные технические удары ногами, руками, коленями в корпус, проведенные бросковые техники, болевые, удушающие приемы. По сумме трех раундов потом выносится вердикт об определении победителя. Если в течение трех раундов кто-то закончит поединок досрочно, то есть либо ударом, либо броском, либо заставит своего соперника сдаться, значит это чистая победа и спортсмен победил, проходит дальше соревнования. У фіналі зустрілися вже кращі бійці. Усі бої були запеклими, видовищними та безкомпромісними. До складу збірної команди Закарпаття увійшло 54 спортсмени. Загалом збірна здобула 11 перших місць, 9 других і 5 третіх. Відтак у результаті посіла перше командне місце. Власне, наступного дня бої відбулися вже серед професіоналів. Бійці боролися за титул чемпіона України за версією раут WWFC. UFMMA – це аматорська, і WWFC – це, виходить, як професійна ліга. Чемпіоном України та володарем поясу раут WWFC став киянин Тимур Рагімов. Він має нагоду поборотися за звання чемпіона світу вже на початку літа у Києві.
Що ж, кажемо вам знову доброго ранку. Ви щойно подивилися такий коротенький матеріал про те, як же відбувався чемпіонат України за версією Української Федерації змішаних бойових мистецтв UFMMA. Ну і в нас, до речі, гості, організатори цього чемпіонату. Доброго ранку ще раз вам, Михайло Добре. Бучак та Наталія Бучак, організатори, як я вже сказала. Що ж, розпочнемо з вами розмову. Будь ласка, у кількох словах взагалі про вашу Федерацію змішаних бойових мистецтв. Я знаю, існує вона не так давно, проте вже успіхи певні є. Так, вона заснувалася недавно, буквально місяці три тому назад, якщо пам'ять не підводить. Нас визивали в Київ, інформаційний центр «Юніан». Це був Тесля Володимир Миколайович, який заснував цей бум, можна так сказати. Бо так, дійсно, це пішов як такий свого роду переворот маленького у змішаних бойових мистецтвах. І де він очолює також, він є президент Всесвітньої ліги WWFC. Це є найкраща організація на території України, яка дійсно збирає самих-самих великих професіоналів на Україні. До речі, 16 червня буде відбуватися у місті Київ у Палаці спорту турнір під егідою WWFC, де будуть захищати наші українські спортсмени, будуть битися за три пояса за титули чемпіона України. Це Сергій Співак, Світлана Гоцик та Роман Долідзе. Для нас це дуже велика честь така, що наші накінець-то хлопці та дівчата вже можуть виходити на такий рівень. І дай Бог ще, я думаю, пару боїв, і вони вже будуть в Олімпії, в UFC. І ми також хочемо всі туди стремитися. Це сама висока ліга, але класно то, що в нас є на даний момент. Також Володимир Миколайович заснував цю федерацію UFMMA, і чим вона дуже така красива, і практично 80% вже на даний момент на території України люди вступили в цю організацію. Mm-hmm. Маємо приклад вже на Тячівських змаганнях, де відбувався чемпіонат України, були присутні 15 областей. Це дуже велике кількість, і це нас дуже радує. Також другі хочуть теж підтягуватися. Також були присутні гості з Словакії. Це, як вийшовся, вже відкритий чемпіонат України. Ну, скажіть, будь ласка, поговоримо про те, що чемпіонат України відбувся на нашому маленькому закарпатському Тячеві. Що спонукало запросити спортсменів саме у це місто? Ну і, власне, як усе відбувалося? Ну, що спонукало? Я дуже люблю організовувати такі турніри. Це вже не перший турнір, просто було перед тим під другими егідами, але так як я вже надали представництво і директором став я Закарпатської області в організації UFMMA, то коли ми були там в Києві, я перший відкликався на пропозицію, що давайте проведемо і почнемо, як перший в історії UFMMA турнір проведемо на Закарпатті. Ми, як виходить, така віддалена точка на Україні, і тим паче наш регіон заслуговує те, щоб нас більше знали, приїжджали до нас, і хлопці, які сюди приїхали, то декілька взагалі сказали, що вони на море вже не поїдуть, вони поїдуть сюди на Закарпаття. Дуже всім сподобалося, красиві така місцевість, воздух. Ну, люди з города, чуть-чуть комусь десь і в голові паморочилися, але все відбулося дуже-дуже на хорошому рівні, на великому прям рівні. Спонукала це арена просто прекрасна, яку зробили в Тячеві. А розкажіть, будь ласка, я знаю, що відбувалося протягом двох днів змагань. Конкретніше про перший день, хто брав участь, із яких, можливо, областей, зі скількох областей, ну і, власне, про другий день змагань. Спочатку давайте про суботу. У нас вийшло як три дні. Ну, перший день це був семінар, це суддівський семінар, де пройшов перший день, де бралися там різні примери, приводилися, щоб судді набиралися опиту і стали кваліфіковані, тому що такі організації мають бути дійсно професійні судді. Другий день у нас відбувався вже чемпіонат України. Присутні було як 15 областей. Всіх не перечислю, то була Львівська область, Суми, Тернопіль, Київ, Київська область, Одеська область, Дніпропетровськ, Харків.
Івано-Франківськ, так. Тут. Загалом немало, да. Немало да. було учасників. Ну, а наше Закарпаття як показало себе? На вищому рівні, чесно, я навіть не ожидав, але молодці наші всі хлопці, дійсно, вони, я думаю, що кожен спортсмен, який був в Закарпаття, на всі 100% виклалися. І в загальному списку Закарпаття зайняло перше командне місце на Україні. Це для нас просто, ну, це будуть всі всю життя і завжди пам'ятати, що Закарпаття приймало вдома. І я не говорю як загалом тячу, а я говорю як за нас, за весь регіон, тому що багато хто із Закарпаття з хлопців відкликнувся. Деякі клуби не прийшли, по якійсь причині не знаю, але то вже, як кажеться, потім ми будемо далі вирішувати з ними. Ну, так ми зайняли перше місце і загальна кількість, якщо мені пам'ять не підводить, 10 перших, вроді 11 перших, 10 других і 5 третіх, здається. Щось таке, да. Не помню просто все. І всі останні по списку і пішли далі. Дуже-дуже тішить, пишаємося нашими. Ну і з огляду на те, що от перший такий тур, це було серед аматорів, так, наскільки я розумію? Розкажіть, наскільки, на якому рівні у нас от цей вид спорту, наскільки класно себе показали от учасники саме у першому турі, як так сказати можна? Ну, результат говорить сам про себе, що ми вже зайняли перше місце, це вже для нас великий плюс. Декілька ще років назад ми були ще не на такому рівні великому, що могли так працювати іменно по ММА. Але зараз, я думаю, ми показали всім і доказали, що Закарпаття – це вже є як спортивна місцевість, де дійсно люди можуть приймати участь у будь-якому вже віді змагань. І ми набираємо обертів і будемо набирати чим далі, тим сильніше. Я дуже горжуся тим, що у нас є такі хлопці. І я вам скажу, що незабаром у нас будуть чемпіони, які будуть виступати на мірових аренах. Це, я думаю, зі мною мене дуже хороший колега з Ужгорода. Ми в місті працюємо вже багато років, в місті йдемо до одної цілі, і у нас дуже чітко все йде. І я думаю, що ми підготуємо дітей, які будуть. Тому що у нас немає такого «мій» і «твій», у нас є наше обще, у нас одна ціль – підняти статус регіону. Хлопці у нас красиві і сильні, дуже сильні, з якими будуть читатися, вже читаються. Я думаю, після цього чемпіонату знову хто задумається, що на Закарпатті які бійці, і з ними треба враховуватися. Колись було мало не так, але ми всі розуміємо, що у державі чуть-чуть скрутна ситуація. Але не дивлячись на те все, ми якось, ну, мудряємося це все витягувати, шукаємо, допомагають нам. Дійсно, велика вдячність людям, які доклали до цього зусиль, приклали дійсно підтримці. Це наш міський голова Іван Іванович, да, Втячові. Також ще декілька людей. Це... Ну, можливо, трошечки упустимо цей момент. І я от ще буквально кілька слів хочу дізнатися про те, як відбувся вже другий день. Там уже, я думаю, видовищніше все було. Змагалися у клітці професіонали, так? Так. Я ще скажу за цей, за попередній, за Україну. Хороша ліга тим, що тут не мають права брати участь професійні бійці. Навіть якщо в нього були хоча б один-два бої, то він вже не має права брати участь. Тому що, чому це так придумав Володимир Миколаївич, щоб діти, які починають, і спортсмени, які починають у такій лізі аматорській, могли дійсно себе проявити і показати. Тобто обов'язково за тим дуже жорсткий контроль. І тут виступали ще аматори, люди, які не брали ніколи, не приймали участь у професійних боях. Вже на другий день брали участь лише професійні спортсмени. Рівень їх, ну, я так скажу, так зашкалював прям. Дійсно молодці, дійсно все так красиво, все красиво на такому рівні зробили, що показує самі за себе, що практично не було травм ніяких. Ну, так, синці, ссадини, то є нормально. В такому віді спорту, там нема нічого страшного, всі прекрасно розуміють, ну, що то так буде. Ну і хто ж добув перемогу? Ну, була там як четвірка получалася самих сильних бійців на Україні, які представляють, і між ними розігрувався цей пояс. У першому бою, коли була перша пара, то бієць, який виграв, він отримав травму в руці, кість. Тобто він вже не міг далі продовжувати. Тобто його замінив бієць, який йому програв. Друга пара теж фіналіст, то був фіналіст, вони зійшлися. Ну і хороший бій, дуже показали, виграв бієць з Києва.
Молодець. Наш, який буде представляти далі, виступати на вже міжнародній арені, буде вже битися за пояс чемпіона світу. Тобто це для нього був такий проход, і ми будемо йому бажати всі удачі, підтримувати його, тому що це наш і, відповідно, наших треба далі підтримувати. Погоджуюся з вами на 100%. Ну і нарешті, Наталі, бути жінкою навіть в організації таких сильних змагань, це треба бути, напевно, не менш сильною. Розкажіть, наскільки важлива підтримка у таких заходах і наскільки складно взагалі організовувати їх? Складно, якби не так, що складно. Вже вливаєшся по процес роботи і, ну, я думаю, більш морально я підтримую Михайла. Я знаю, що він як полюбляє спорт з самого дитинства, і то, що він може реалізувати себе, ну, як... Так, підтримка – це дуже важливо. А от як працювати з чоловіками, з такими сильними, сильними духом? Сильними духом? Справжні чоловіки, так. Я спортсмени, от я вже як бачу, спортсмени, вони справжні чоловіки, вони більш прислуховуються до жінок, і щоб як... не образити, як так, так. Ну, я знаю, що у змаганнях от з такого чоловічого на 100% виду спорту брали участь і жінки, і дівчата. От як їм? Чи набагато їм складніше, на вашу думку? Я б не сказала, що складно. Вони запалені ага. До перемоги, запалені спортом. І не дуже велика конкуренція між дівчатами. Зрозуміло, чесно. Поки що я так підозрюю. Так. Тому що лави спортсменів у саме цього виду змагань, цього виду спорту зростають, збільшуються. І наскільки я знаю, з вами спілкувалася, що розвивається неабияк збільшення бойове мистецтво. І, можливо, скажете, які у вас плани? Бо я переконана, планів у вас багато, тим більше, коли ви пережили настільки масштабний чемпіонат. Як мої колеги кажуть, що я трішки з головою не дружу, тому що ще ніхто з них не пам'ятає такого масштабу, як я взяв тепер, ну, не я сам, тому що без підтримки своєї дружини, дійсно, я б навіть і половину не зробив, тому що приходилося і по 2 години спати за добу. Масштаби колосальні. Я не проти би робити і кожен день. Ну, звісно, то не буде так. Тому що треба другим областям теж давати, робити в себе, проводити змагання. І люди мають там, хтось може доїжджати, хтось не може доїжджати. Але на місці там більш центральна Україна, їм легше збиратися. Там, відповідно, може бути набагато більше учасників. Ну, плани хотіли би ще проводити ще цього року, якщо, звісно, вийде. То непогано було б ще зробити професійний турнір туди десь під новий рік, якщо вийде. А там побачимо. Як Володимир Миколаївич Тесля казав, що Тячів – це столиця спорту на Закарпатті. У них є теж свої вже певні плани на нас. Вони планують щорічно офіційний захід робити, як тут, як Кубок Закарпаття, де будуть притягувати з різних країн спортсменів, то буде в такий захід офіційний. Також будемо працювати в тому напрямку, будемо розвивати. Ну, чемпіонат України вже не скоро вийде, тому що перший тут стартанує. Тепер почекайте, коли вже 15, а може й 20 областей, кожному треба зробити чемпіонат України. Кожен захоче теж зробити. Зараз ми з Наташкою придумали медалі, свої такі іменні получилися. Це як пам'ять, що кожен чемпіонат має про себе лишати якусь пам'ятку. Якщо робити стандарт, ну то є стандарт. Мусить бути щось таке, що не було в других. Ну, ми щось таке придумали. Ну, от стріляють ті, будемо працювати тут, кубки регіону, регіональні турніри. Ну, чим більше, просто щоб більше наших клубів в Закарпатті приєднувалися до нас. Тому що в нас дуже багато різних видів єдиноборств, і кожен учасник був в своїй сфері. Але є загальна одна, де ми всі зустрічаємося, і є загальні певні правила. Тому що хтось працює по карате, йому вже тяжко працювати в ММА. А хто працює в ММА або в боксу, кікбоксингу, то у них взагалі теж друга система. І кожному із нас тяжко, коли ми залучаємося там на, ну, допустимо, ММА, як воно об'єднує всіх. Але ми раді, коли нас приглашають, ми приїжджаємо, нам тяжко. Ну, цікаво тим, що має бути певний розвиток в різних видах єдиноборств.
тим воно і красиво. Тоді набирає спортсмен опита, і опита дійсно великого набирає. Тому що він потім показує себе вже на професійних аренах, що він може, який він опит набрав. Ну, як є пословиця, з борцом не борись, з ударником не бійся. Таке, якщо людина ударник, і, ну що тобі лізти до боротьби, якщо ти не знаєш. Якщо ти борець, ну що тобі лізти до ударника, якщо ти, ну, і це говориться іменно по тим правилам. Зрозуміло. Ну так, вдосконалення завжди це важливе, це запорука успіху. Ну і власне сьогодні була чудова розмова у мене із організаторами чемпіонату України за версією Української федерації змішаних бойових мистецтв UFMMA, Михайло Бучак та Наталія Бучак. І ми переходимо на якусь коротесеньку паузу. Зовсім скоро з вами побачимося знову. Вам же я дякую за таку цікаву розмову. Чекаємо від вас ще більше таких класних змагань. Запрошую, чекаємо. Ну і, власне, з вами ми побачимося вже за мить.